час проведення спецоперації щодо припинення незаконного видобутку бурштину сирцю на території Маневицького району працівники міліції затримали 80 копачів. Більшість із них – жителі сусідніх областей. Для вгамування правопорушників було задіяно підрозділи Нацгвардії та міліції. Волинську і Рівненську області пропонують об'єднати в один регіон під назвою Волинь. Відповідна петиція з'явилася на сторінці офіційного інтернет-представництва президента України. Державна фіскальна служба звільнила ряд керівників та заступників Волинської, Вінницької, Запорізької, Полтавської, Рівненської та Сумської митниць, начальників окремих митних постів, йдеться на сайті відомства. Цими днями також звільнено керівників волинських підрозділів Державної служби зайнятості за наказом міністра соцполітики Павла Розенка. Вища кваліфікаційна комісія суддів України рекомендує звільнити суддю Луцького міськрайонного суду Віталія Ковтуненка із посади, вбачаючи в його діях ознаки порушення присяги. Про це Волинському агентству розслідувань стало відомо із власних джерел. 3 роки позбавлення волі отримав волинянин, який відмовився від отримання повістки про призов на військову службу у Збройні сили України і не з'явився до комісаріату. Про це інформують волинські новини з посиланням на прес-службу Волинської міліції. Щоправда, суд призначив йому 2 роки іспитового терміну. Міський голова Володимира Волинського Петро Саганюк своїм розпорядженням заборонив будь-які благодійні батьківські внески в закладах освіти. Таке рішення зумовлене чисельними зверненнями громадян до міської влади, інформує БУХ. Взимку за опалення однокімнатної квартири волинянам доведеться платити понад 1000 гривень. Про це стало відомо під час брифінгу директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації з питань призначення субсидій, повідомляє Слово Волині. А за всі комунальні послуги – понад 2000 гривень. Відтепер у барах та караоке обласного центру не звучатимуть композиції у виконанні окремих проросійськи налаштованих виконавців. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету. І в Луцьку вийшов на маршрут перший автобус з електричним двигуном. Наше місто стало першим в Україні, де запроваджено нововведення. Передбачено, що незабаром увесь міський громадський транспорт замінять на електричний.